вас вітає супермаркет «Насіння». Презентую до вашої уваги рожевоплідний томат «Есміра». Ви його всі дуже прекрасно знаєте. Це дуже ранній гібрид, індетермінантний, надзвичайно концентрована віддача раннього врожаю. Рослина відкрита, дуже компактна, гарне зав'язування плодів. Гарна сила росту та міцна коренева система. Плоди округлі, не тріскаються. Вирівнені маса 190-200 грам. На першій китиці іноді достигає до 300. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.